Завершують облаштування автошляху Нововолинськ-Іваничі. На дорозі, яку ремонтують в рамках президентської програми «Велике будівництво», нині облаштовують з'їзди. Нагадаємо, як раніше повідомляв керівник служби автомобільних доріг у Волинській області Анатолій Посполітак, вартість проєкту становить понад 58 мільйонів гривень. До кінця поточного року повністю відремонтують перших 7 кілометрів від кільця на виїзді з Нововолинська до селища Благодатного. До слова, ремонт автомобільної дороги державного значення Нововолинськ-Іваничі-Павлівка-Лукачі включає вирізання порослі кущів, планування узбіч, укосів, розробку ґрунту, укріплення узбіч, облаштування основного проїзду, облаштування заїзних кишень та посадкових майданчиків, з'їздів із дороги, встановлення бар'єрного огородження, дорожніх знаків, стовпчиків та нанесення розмітки. Як запевнив у телефонному коментарі Анатолій Посполітак, до кінця року роботи завершать. Облаштувати з'їзди, робити дорожню обстановку. Виставляти знаки, розмітка, з'їзди, узбіччя, всі зупинки, все буде облаштовано. Роботи виконуються згідно проєктної документації. Також, як раніше повідомляв керівник служби автомобільних доріг, розробляють проєктну документацію, аби у наступному році продовжити будівництво дороги Нововолинськ-Іваничі. До слова, влітку розпочали ремонт ще однієї дороги, яка проходить через Нововолинськ. Автошлях П-15 Коваль-Володимир-Волинський-Червоноград-Жовква теж ремонтували у рамках великого будівництва. Як повідомляли на сайті Волинської ОДА, на поточний середній ремонт даної дороги з держбюджету повинні були спрямувати понад 300 мільйонів гривень. Нині ж утримання цієї дороги обійдеться майже у 70 мільйонів гривень. Про це повідомляють Волинські новини. Відкриті торги для пошуку виконавця послуг з експлуатаційного утримання оголосила служба автомобільних доріг у Волинській області. Тендерні пропозиції прийматимуть до 4 січня, аукціон розпочнеться 8 лютого наступного року. Очікувана вартість робіт становить майже 70 мільйонів гривень. Роботи включатимуть очищення канав, мостів, ліквідацію вибоїн, нанесення горизонтальної розмітки, заміну дорожніх знаків, прибирання проїзної частини, зупинок громадського транспорту, огляд стану доріг, планування та укріплення узбіч, проріджування кущів і дерев, зимове утримання доріг тощо.